КП «Житомирводоканал» розпочали масштабну інвентаризацію особових рахунків абонентів приватного сектору, роботу з виявлення актів самовільного безоблікового водокористування, а також перевірку у споживачів технічної документації. Значить, споживачі, які підключилися самовільно до водопостачання або до водовідведення, приносять немалі збитки не тільки для «Житомирводоканалу», а також і для міста. Метою уникнення штрафних санкцій звертайтесь, будь ласка, на «Житомирводоканал». Контролером відділу по роботі з фізичними особами виявлено, що мешканці будинку за адресою вулиця Івана Гонти нелегально підключилися до мереж водопостачання, чим завдали матеріальної шкоди підприємству. Наш контролер неодноразово приносив повідомлення, хотів, щоб люди прийшли, уладили всі свої, значить, ці питання, але люди ніякої реакції на це не було. В зв'язку з цим, значить, контролером було виставлено штрафні санкції. Мешканці сусідніх будинків скаржаться, що вечора у них виникають незручності через малий напір води. Кажуть, намагалися говорити про ситуацію зі своїми сусідами, проте ті свою причетність не підтверджують. Кожного вечора падає давлення води. Незручності в тому, що не можемо помити дитину, не заграється колонка. Мале давлення. З сусідами спілкувалися, вони кажуть, що вони мало тут живуть, мало пользуються цією водою. За допомогою спеціального обладнання працівники КП «Житомирводоканал» знайшли незаконне підключення. Зарані встановили генератор імпульсів в колодці на трубу, і потім вже прийомником будемо шукати саму трубу, тобто розположення її по переулку. По індикації на прийомники ми можемо бачити, що ми знаходимося над трубою. От індикація зверху знаходиться над трубою. Несанкціоноване підключення виявили за півгодини. Освітлення ми знайшли, але всяким випадком оказалося колись, що облегчає нам відключення неплатежоспособного абонента. Можна просто закрити вентиля, поставити пломбу і, відповідно, далі в юридичній плані боротися з абонентом. КП «Житомирводоканал» закликає мешканців міста, як приватних осіб, так і приватних підприємців, які свого часу самовільно підключилися до міських мереж водопостачання і водовідведення та не мають особового рахунку, з метою уникнення сплати штрафних санкцій, звернутись до загального відділу підприємства.